Доброго дня, вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Тут у мене такі красиві шматочки м'яса, і я хочу нам сьогодні з Кості приготувати такий швидкий обід. М'ясо настільки смачне і так красиво виглядає, що можна приготувати на свято, тим більше, що скоро у нас Пасха, так що рекомендую. Тут у мене такий шматочок м'яса, свинина, паперовим рушником. Обсушу декілька шматочків, ну десь от такої товщини. Нам з Кості підсмажити. 4 відріжу. Так, відбивати нічого не буду. От такої товщини виходить м'ясо. Інгредієнтів небагато. Це сіль, перець чорний, паприка. Ну, можете додати свої улюблені якісь приправи. І ще так от іде, от таких пару зубчиків чеснику взяла. Він уже такий не свіжий, бо весна, ну, в таку страву якраз підійде. І шматочок грам на 40 вершкового масла. Зараз кожний шматок отак посиплемо сіллю, перцем, трохи паприки. Трави ніякі не додаю, тому що може на сковорідці підгорати. І паприки багато не потрібно, бо вона також має таку особливість підгорати на великому вогні. Маринувати особливо не потрібно, можна відразу йти смажити. Сковорідку сильно нагріти. У мене така от з хорошим покриттям. І я буду своє м'ясо смажити без олії. Нам потрібно добитися такої скоринки швидкої, щоб м'ясо так якби запечаталося з обох боків. Щоб м'ясо зразу не зійшло рідиною, я, якщо великий шматочок, я буду смажити по одному. Так, ну, вистачить. Витягаю на тарілочку. Слідуючий шматочок. М'ясо без кістки, тому смажиться швидко. Повертаємо шматочки м'яса в сковорідку. Долила сюди олії, розчавлений часник і шматочок вершкового масла. Тепер декілька хвилин з одного і з другого боку проварюємо м'ясо. Виходить такий ось соус. Можна сюди додати якийсь соєвий соус або улюблені якісь приправи. Я нічого не буду додавати, мені так. Часник після того, як він віддав свій аромат, можна витягнути. Все, знімаємо з вогню. М'ясо викладаю на тарілочку. Поливаю цією смачною підливкою. У мене буде ще гарнір, так що багато лити не буду. Звичайно ж, потрібно показати, як і в розрізі, щоб всередині воно все проготувалося. От таке ось м'яско. Соковите, м'якеньке.